в Україні. Продовжуємо говорити про найголовніші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Три ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Противник застосував важкі міномети 120-го калібру поблизу Авдіївки. У напрямку південного ворог бив із гранатометів, а позиції біля Новолуганського атакували зі стрілецької зброї. Серед армійців минулося без втрат, повідомили у штабі ООС. І з початку вересня внаслідок ворожих обстрілів на сході країни загинули 4 українських військових. 36 були поранені. На цьому наголосили у місії України при ОБСЄ на засіданні форуму безпекового співробітництва. Загалом з початку дії режиму припинення вогню від 27 липня минулого року загинули 58 українських захисників. Ще понад 220 бійців мали поранення. За цей період незаконні збройні формування більш як 500 разів застосовували заборонену зброю – артилерію, танки та міномети, йдеться у звіті. На Хмельниччині СБУ ліквідувала одну з найбільших в Україні інтернет-платформ із продажу кокаїну та ЛСД. Місцеві мешканці щомісячно через закладки збували заборонені речовини по всій території України на мільйони гривень. У спритників виявили партію наркотиків на понад 1,5 мільйона гривень, зброю, набої, гроші та засоби зв'язку. Організаторові наркобізнесу і двом його поплічникам повідомили про підозру. Масштабні навчання відбулися в аеропорту Бориспіль. Персонал, наземні служби та пілоти відпрацьовували вміння запобігати надзвичайним ситуаціям. Стежив за вишколом Тарас Пилипець. Гуде сирена, отож навчання офіційно відкриті. По тривозі підіймають рятувальників. Тут відпрацьовують найнебезпечніші ситуації – від займання авіапалива до катастрофи борту. Тут на летовищі десятки одиниць спецтехніки, майже 200 рятувальників. Це медики, військові прикордонники. Задіяні усі служби. Картинка, яку ми спостерігаємо, лякає. На кілька кілометрів у полі розкидані уламки літака. Є жертви та постраждалі. На щастя, авіатроща імітована. За легендою навчань, військовий літак Ан-26 лише декілька кілометрів не дотягнув до литовища. Упав у полі. За міжнародними стандартами, в рятувальників тільки 3 хвилини, щоб прибути на місце. І з цим впоралися. Далі у повітря підіймають гелікоптер. Відпрацьовується 3 варіанти. Пошук в місцевості непрохідної для техніки рятувальної, там болото, ліс, наведення, а також надання необхідної швидкої допомоги. Наступна ситуація, по суті, ретроспектива 1995-го. Тоді Ту-134 на борту з тодішнім міністром оборони зайшов на екстрену посадку в Бориспіль. І шасі літака спала гума. У таких випадках сідати чи просити про допомогу із землі вирішує пілот. Якщо ж ризик не виправданий, на злітній смузі утворюють пінну подушку. Пінна подушка забезпечує зменшення тертя поверхні бетону магнієвих та алюмінієвих сплавів, що в свою чергу унеможливлює іскріння та загорання авіаційного палива при руйнуванні паливних баків. Щоправда, із гумою на шасі нашим фахівцям вдалося. За роки існування аеропорт Бориспіль пережив чимало усілякого. Ні загорання шасі було на пероні, бо загорання двигуна теж було ліквідовано. Літак був з пасажирами. Із серйозними авіапригодами Бориспіль, на щастя, ніколи ще не стикався. Але це не привід розслаблятися. Як тут кажуть, тренуються сьогодні, щоб врятувати завтра. Навіщо потрібно це всім зрозуміло, вдосконалюватись постійно? Як являється наша робота із життям людей. Зрештою, українські фахівці підтверджують свій високий клас. Усі врятовані. Такого масштабу навчання за міжнародними нормами проводять раз на 2 роки. Тарас Пилипець, Сергій Коваль. Новини телеканал «Інтер». До червоної зони карантину можуть потрапити деякі регіони України, зокрема Чернівецька, Тернопільська, Волинська та Закарпатська області, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У цих областях динаміка захворюваності на ковід стрімко зростає. Відчутно збільшується завантаженість медустанов. Раніше очільник МОЗу повідомляв, що найближчими днями має відбутися засідання комісії з питань техногенної безпеки, де й ухвалять рішення щодо подальшого зонування. Велика Британія почала активно готуватися до карантинної зими, адже холодна погода набагато сприятливіша для поширення коронавірусу. Як захищається країна від можливої нової хвилі епідемії та чи буде іще один локдаун, розповість Світлана Чернецька з Лондона.
Підготовка до зими розпочалася зі шкіл. На вакцинацію тепер запрошують дітей від 12 до 15 років. Науковці та чиновники довго вираховували переваги та недоліки імунізації підлітків. Адже у цьому віці ковід переноситься доволі легко. Втім, завдяки щепленням менше старшокласників підхоплять коронавірус, а отже й пропустять менше уроків. Багато наших колег, лікарів та психологів кажуть, що перебої з навчанням, які трапилися минулого навчального року, були надзвичайно складними для дітей. Вони впливають на фізичне та ментальне здоров'я і матимуть довготривалі освітні наслідки. І це було визначальним фактором для нас при ухваленні рішень щодо вакцинації підлітків. Старшокласникам пропонуватимуть лише одну дозу Пфайзера чи Модерни, адже дві дають більше побічних ефектів. Також у рамках підготовки до зими посилюватимуть імунітет з допомогою бустерної вакцини. Її колотимуть усім, кому за 50, а також молодшим людям із групи ризику. І теж використовуватимуть РНК-препарати. Згідно з останніми статистичними даними, майже 99% смертей від ковіду в країні – це люди, які не отримали двох доз вакцини. Це доводить важливість нашої програми імунізації та її продовження. Отже, що більше людей залишаються невакцинованими, то більші дірки в нашому колективному захисті. Паралельно британський уряд готує і план «Б». Якщо вірус розлютується та знову перенавантажить систему охорони здоров'я, доведеться повертати обмеження. Зокрема, маски знову стануть обов'язковими у приміщеннях, людей проситимуть працювати з дому, а в обіг можуть ввести паспорти вакцинації. А от іще один локдаун вважається дуже малоймовірним. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». SpaceX відправила перших туристів у космос. На борту четверо цивільних і жодного професійного астронавта. Серед них медик, ветеран військово-повітряних сил США, підприємець і бізнесмен, який оплатив місію. Інших членів екіпажу відбирали за конкурсом. Корабель Dragon стартував із космічного центру у Флориді. Судно досягне висоти у 575 кілометрів. Місія має на меті зібрати 200 мільйонів доларів для дитячої дослідницької лікарні. У космос астронавти взяли інгредієнти, аби зварити пиво, а також кілька жетонів. Усе це згодом продадуть на аукціоні. Додому космічні туристи повернуться за 3 дні. Ісландський вулкан Фаградальсфьядль укотре почав вивергатися. Гора викидає дим, вогонь і потоки лави. Довкола вулкана населених пунктів немає, тож небезпеки виверження не становить. Утім, чимало охочих збираються на відстані, аби спостерігати за видовищем. Вулкан прокинувся ще в березні, після майже 800 років затища. Науковці прогнозують, така активність може тривати кілька десятиліть. На набережній німецького острова Вангероге оселилася самиця-моржа. Гігантська тварина завдовжки 3 метри гріється на камінні, купається біля берега і приймає грязьові ванни. Таке видовище місцеві жителі востаннє спостерігали чверть століття тому, бо моржі живуть далеко на півночі, біля острова Шпіцберген. На думку екологів, тварина могла наважитися на таку далеку подорож через танення арктичного льоду. Воскресити мамонтів хочуть американські генетики. Проєктом займається приватна компанія, яка працює у галузі біології разом із Гарвардською медичною школою. Дослідники планують використати ДНК із решток мамонтів. Повноцінного клона на його основі зробити неможливо, бо генетична інформація збереглася погано. Тож генетики вирішили поєднати ДНК мамонта й азійського слона, а потім вживити його у сурогатній матері. Сподіваються, що перші дитинчата з'являться на світ за 4-6 років. Кількість довгожителів у Японії сягнула рекорду – 86 тисяч дідусів і бабусь. Усім їм вже виповнилося більше ніж 100 років. Із них 88% – жінки. Такі дані оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я та соціального забезпечення. Найстаршій жінці Японії – 118 років, чоловікові – 111. Чисельність столітніх мешканців країни дедалі зростає. З минулого року до довгожителів додалося ще 6 тисяч японців. Найбільше їх у префектурі Шімане. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.